надходять повідомлення із тимчасово окупованого Бердянська, і там повідомляють про ліквідацію однієї з організаторок псевдовиборів. Про це повідомила голова Бердянської МВА, і кажуть, що вранці вибух пролунав в мікрорайоні Колонія, навіть вже опублікували відео з цього автомобіля, і кажуть, що в ньому пересувалася ця колаборантка, і за даними місцевих ЗМІ, вона померла у лікарні. Ну, ми знаємо, що ні для кого не секрет, що подібні випадки можуть інколи траплятися на тимчасово окупованих територіях, особливо з тими, хто пішов на роботу із рашистами, хто допомагає їм просувати їхні там кремлівські наративи, а й тим паче проводити ось ті так звані вибори. Тому очевидно, що розплата за це прийшла. Поки хто до цього причетний, невідомо. Але от є інформація, що її автомобіль вибухнув у мікрорайоні Колонія, повідомили місцеві про вибухи. І, зокрема, за даними Вікторії Галіциної, це начальниця Бердянської міської військової адміністрації, сьогодні ліквідовано одну із організаторок псевдовиборів. Напередодні цих так званих виборів та особливо після вибуху окупанти збільшуватимуть кількість силовиків, тому в черговий раз закликаємо бердянців бути обачними та обережними, уникати великого скупчення людей, представників виборчих комісій та самі дільниці, не виключені провокації з боку окупантів. Тому, будь ласка, будьте обережні, і цей заклик не лише до бердянців, але й до всіх інших українців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, бо дійсно, за даними місцевих ОВА, окупанти зараз почали звозити туди представників Росгвардії, силовиків своїх, тому що для того, аби забезпечити, по-перше, ось ці так звані вибори, аби шантажувати наше населення і робити все для того, аби вони під тим примусом голосували за диктатора Путіна. Але, будь ласка, якщо ви маєте можливість, то уникайте цього всього, цих голосувань так званих. Окупанти потім, вони і так все намалюють. Ви знаєте, можна і не приходити, але все рівно. Просто якщо є можливість дійсно це уникнути, то краще уникнути. Хоча, знову ж таки, ми знаємо методи ось цих окупантів, росіян, вони можуть дійсно там зі зброєю ходити, ходити по будинках, по домівках і примушувати людей. Тут, будь ласка, головне завдання – це зберегти життя. Якщо дійсно вже вони будуть ось так шантажувати і погрожувати, то вже краще, знаєте, погодитися, ніж потім, не дай Боже, вони щось можуть і зробити з нашими українцями. Всі ми знаємо, що ці псевдовибори ніхто визнавати на тимчасово окупованих територіях не буде. Про це заявили і в Європейській Раді, і дійсно всі західні політики одразу сказали, що це українські території, у нас є наш президент, у нас є наша влада. І взагалі, ну, те, що Путін там в себе в Конституції написав, це точно не значить, що воно все в законний спосіб відбувається. Взагалі, ця агресія, вона не може бути законною сама по собі. Тому, будь ласка, будьте обережні. А до цих колаборантів та зрадників, представників росіян і тих, хто пішов на співпрацю з окупантами, то ще вам ось одне нагадування, що може чекати на вас. Так само, як сьогодні із однієї із організаторок цих псевдовиборів.